Вітаю! В ефірі програма «Мистецтво 24/7», яку канал D1 започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що місце для мистецтва є завжди. Мене звуть Максим Рябулов, і одразу до арт-новин України. Новина з Львова. 26 вересня до Львова завітала Вера Юрова, віце-президентка Європейської комісії з питань цінності та прозорості. Разом з Олександром Ткаченком та Андрієм Садовим вона відвідала у Львові лікарню незламних, а також зустрілася в медіа-центрі «Україна» з репортерами «Без кордонів» та провела кілька інших зустрічей. Ми обговорювали питання про запровадження санкцій проти російських телеканалів в Європейському Союзі. Перший крок вже було зроблено. Це санкції проти Russia Today, Russia 24, ТВ-центр International, РТР Планета. Зараз ми говоримо про інші канали, яким не місце в цивілізованому світі. Я дуже вдячний пані Вєрі за підтримку. Так сказав міністр культурної та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Жодних санкцій з Росії не зніматимуть. Навпаки, підтримка України з боку Європейського Союзу тільки посилюватиметься. Про це заявила під час брифінгу у Львові Вера Юрова, віце-президентка Європейської комісії з питань цінностей та прозорості. Наступна новина з Кропивницького. У Кропивницькому, попри війну, відбувся 52-й Всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Цьогоріч у ньому взяли участь 6 творчих колективів з Маріуполя, Києва, Харкова, Чернігова та Кропивницького. У вівторок, 20 вересня, фестиваль розпочався виставою театру з Маріуполя. Це прем'єрна вистава «Крик нації». 21 вересня глядачі побачили класичну виставу за п'єсою Івана Карпенка «Карого 100 000», представлену Київським театром на Подолі в головній ролі Богдан Бенюк. Вистава «Хлібне перемир'я» Харківського академічного українського театру імені Тараса Шевченка відбулася 22 вересня. 23 вересня до фестивалю долучився Кропивницький театр «Тіней Візоріум» та Народний хореографічний ансамбль «Світанок» з виставою «Тінь весни». 24 вересня актори Чернігівського обласного академічного театру імені Тараса Шевченка показали виставу «Приборкання норовливого» за мотивами п'єси Ярослава Стельмаха «Кохання в стилі барокко». А і 25 вересня фестиваль закрився виставою Кропивницького академічного обласного українського музичного театру імені Кропивницького прем'єрною виставою «Ціна життя». Наступна новина з інтернету. Відомі артисти звернулись до українців, які опинились в окупації на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. Культурні діячі закликали не йти на референдуми та нагадали, що Збройні сили України працюють над тим, щоб повернути захоплені території. До культурного спротиву доєднались Ігор Кондратюк, Андрій Яценко, Лілія Ребрик, Ксенія Мішина, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Тарас Цимбалюк та Тарас Тополя. Мешканці Херсонщини, мої земляки, шановні мешканці Запоріжжя, Запорізької області, я прошу вас не вестись на так званий референдум, який готують окупанти. Російські окупанти – це підлі істоти, які вас вбивають, які піддають вас тортурам, які вас дурять, які хочуть провести так званий референдум, який, звичайно, ніякого відношення до референдумів, визнаних юриспруденцією міжнародному праві, немає. Це просто буде фількіна грамота для їхніх пропагандистських засобів масової інформації. Вони там запишуть ті відсотки, які хочуть написати, але ви в будь-якому випадку знаєте, що вони не матимуть ніякої юридичної сили, тому що це дія проведена окупантом і агресором. Ті, хто будуть допомагати окупантам організовувати референдум, ви знаєте, що вас буде засуджено законами України довічно з конфіскацією. Якщо ви отримаєте до цього російський паспорт, то знаєте, що ви будете там людиною 10-го сорту, тому що ви знаєте, що в Луганській і Донецькій областях, окупованих 14-го року,
не випускають в Росію навіть за цими так званими російськими паспортами. Не творіть злочин, наберіться терпіння, дочекайтеся ЗСУ. Україна прийде на свої території і забере їх і виганить проклятого рашиста, окупанта з українських земель. Все буде Україна. Тримайтеся, цілую, люблю. Ваш Ігор Кондратюк. Всього доброго дня, саме доброго, тому що я хочу звернутися до жителів Херсона, до українців. Я знаю, як вам зараз важко, як вам недобре. І водночас щиро захоплююся силою духу, тому що зараз найголовніше вистояти. Будь ласка, не будьте жертвою російської пропаганди. Зараз вам можуть обіцяти рай, але насправді там готують пекло, голод і холод. Будь ласка, не дайте Росії мати повну владу над вами, над нашим з вами майбутнім. А ми вільні громадянини, вільної рідної України. І зараз всі разом ми боремося за звільнення нашої землі від кремлівської чуми. Наша боротьба буде тривати, допоки ми не прожнемо останнього окупанта з України. Тому обов'язок зараз не співпрацювати з окупантами і не допомагати їм. Будь ласка, пам'ятайте, що Херсон – це Україна, Запоріжжя – це Україна. І все буде Україна. Херсон – це Україна. Запоріжжя – це Україна. Так було, так є і так буде завжди, навіки. Всі окуповані території обов'язково будуть звільнені, і тут нічого сумніватися. Це вже довели наші мужні воїни. Наша боротьба триватиме, допоки ми не проженемо з нашої української землі всіх загарбників, всіх до останнього. Не співпрацюйте з ворогом, не допомагайте йому, не вірте окупантам, не приймайте участі у референдумі. Ніколи Україна не буде частиною Росії. Нехай вони йдуть зі своїм псевдореферендумом туди, куди так впевнено пішов русський корабль. Слава Україні! Героям слава. Мені сподобалось найбільше відклик на цей референдум одного мого товариша зі Збройних сил. Ми подивимося на ті цифри, які вони намалюють, а потім повільно спустимося згори. Тобто Збройні сили України прийдуть в Херсон, і все буде добре. Співачка Ані Лорак вперше з 24 лютого наважилася висловитися про війну в Україні. Відкритий лист від артистки з'явився на її офіційному сайті. Цитую, «Останнім часом моє ім'я цинічно використовується для різних політичних та медійних маніпуляцій. Я народилася у чудовому Буковинському краї і вважаю, що патріотизм людини визначається не словами, а вчинками». Упс. Самі вчинки ми всі вже побачили і навіть почули виступи на корпоративах в Росії. Тим часом з вісті з Буковини від самонайперших та найтитулованіших та разнородних, чи як вони там ще себе називають, артисток, перейдемо до простих людей. У селі Тязів Івано-Франківська область, ну, та сама Буковина, на благодійному ярмарку зібрали понад 100 тисяч гривень для Збройних сил України. Просте село – і 110 тисяч. Благодійний ярмарок спільними зусиллями організували громада села, староста, депутати, школяри Тязівської гімназії на чолі з директором та вчителями, а також представники будинку культури селища Тязів. Модерував вечір шоумен Станіслав Павлів, а також ведучі Наталя Королевич та Ольга Босович. Аби на ярмарку всім було цікаво, захід супроводжувала концертна програма з українськими патріотичними та військовими піснями за участю місцевих колективів і артистів, учасників художньої самодіяльності будинку культури селища Тязів. У перервах між виступами зі сцени відбувався благодійний аукціон, на якому йшли з-під молотка живописні і вишивані картини, патріотичний одяг та інші речі. У підсумку благочинного ярмарку вдалося зібрати 110 тисяч гривень, які будуть використані для потреб Збройних сил України. От такі люди,
які не думають про якусь конспірологію, якісь тайні якісь заколоти чи ще інше. Просто збирають гроші для Збройних сил України. Наступна рубрика у нас «Гість студії» і знов немає у нас гостей. Почався театрально-концертний сезон, тому важко вирвати гостя з його графіка. Але ми обіцяємо, що ми обов'язково виправимося. Натомість у нас знов є вірші в рубриці «Вірші з війни». Сьогодні в нас читає ці вірші Геннадій Поляков. Дороги війни – це дороги країни, яку за ці дні пошматала війна. Де квітли сади, там постали руїни, але нам цю чашу допити до дна. Дороги війни розділили родини, коли насувалась ворожа орда. По різним дорогам, містам України нас всіх порозкидала спільна біда. Дороги війни, наче промені долі, яка виправдовує міцність та хист. І цими шляхами на захисті волі рушають бійці до захоплених міст. Дороги війни – це сирени, тривоги, плече побратима в руці автомат. І ці нескінчені розбиті дороги дають розуміння, хто ворог, хто брат. Дороги війни – це дороги, дороги. Ми в русі, зітремо колеса до дир, де спалить Росію вогонь перемоги, світ тихо зітхне. Стоп. Нарешті. Все. Мир. Отак от бійці Збройних сил України мріють про мир. Нагадаємо, що кожна дорога приводить до свого фіналу. В нашому випадку – до перемоги, до миру. А ми до наступної рубрики «Арт-новини світу». Всесвітній день вишиванки отримав гран-прі на Європейському самміті культурної спадщини 2022. Взагалі, два українських проєкти отримали нагороди у цьому конкурсі. Ініціатива «Всесвітній день вишиванки» виборола гран-прі конкурсу, а проєкт «Андріївська церква» став лауреатом. Нагородження відбулося у Державному оперному театрі Праги 26 березня. 5 лауреатів гран-прі, а також переможець громадського вибору, були обрані серед 30 номінантів з 18 країн світу. За найбільше досягнення цього року Всесвітній день вишиванку отримав також найбільшу кількість голосів під час онлайн-опитування, в якому взяли участь майже 11 тисяч громадян з усієї Європи. Організатори презентували День вишиванки як щорічне міжнародне свято, яке сприяє збереженню культової української вишиванки як важливого елементу спадщини українського народу. Заступниця міністра культури та інформаційної політики України Катерина Чуєва подякувала країнам Європи за постійну підтримку України та українських митців. Наступна новина. Дожити в політиці до того моменту, коли весь світ зневажає тебе, стати світовим ізгоєм-посміховиськом, вплутатися у війну і отримати згубні санкції, зруйнувавши при цьому економіку країни – це талант, який рідко кому вдавався в історію. Так майстерно використовувати. З такою обкладинкою вийшов журнал «Шпігель». Небезпечно слабкий і під заголовок. Все на війну. Чим зараз ризикує Путін, щоб себе врятувати? Походу, його вже нічого не врятує, крім самогубства. Так, така обкладинка останнього журналу «Шпігель». А в Любліні відбулась презентація в воєводській бібліотеці Поплічної імені Єроніма Лопанського книги «Блінгви. Серце в неволі» дніпровської авторки Лесі Степовички та польського автора та перекладача Тадеуша Карабовича. Авторка з Дніпра не просто сидить в евакуації. Пані Леся доносить українську культуру в країни Європи. Наступна новина. Компанія «Хок»
запускає мистецький аукціон «Єднаймося для України». Співробітники компанії з усього світу створили та пожертвували для онлайн-аукціону понад 100 творів мистецтва. Спеціально для аукціону створено навіть додаток, через який всі охочі можуть побачити та купити твори мистецтва. Усі виручені кошти підуть на гуманітарну допомогу українцям, які постраждали від війни, через благодійного партнера World Vision. Аукціон є відкритим. Торги відбувалися вже відбувалися торги з 14 вересня по 27 вересня. 100% виручених коштів пішли на допомогу українському народу. До наступної рубрики переходимо. Момент мистецтва. Минулого разу я обіцяв вам цікаве відео, яке я побачив в інтернеті, але там було ще важливіше відео. Отже, повертаємося знов до минулих обіцянок. На відео хлопці грають на бандурах «Червону калину». Просто грають. Отак от таке враження, що просто вийшли подихати повітрям, чи перекурити, чи ще щось. І створили мистецтво. Скільки таких от випадків зараз, що люди виходять і на вулиці просто творять мистецтво. І для цього місце є завжди. Творіть, співайте, малюйте, танцюйте, сублімуйте свої емоції в мистецтво. Канал D1 та Дніпровський будинок мистецтв знов вам нагадують про це. Слава Україні!